Карась може зараз подойти. Ну один только что тут стоял. Де там постійно браконьєри? Зараз приїхали тут, зараз подивимось тут, поучатники, бо почалися вже жалоби. І будемо їхати далі. Все, поки все. Да, поліція з нами. Да. Так що їдемо самі. Операція «Нерест» продовжується. Звісно, ми тільки фарами. Гадка, що там напроти тупа не було. Я даже боюсь даже сумму сказать. Какая там сумма? Ну, чепуха. Не больше 100 тысяч. Чепуха, нефть у нора торгуете, да, что вышли в нерест? Не работает. В нерест. Решил вышли с паучком. Что, нерест не знали? Да, а сколько вам руки? Там это отлично, рыбы куча. Свежа. Какие руки? Трохи приподнял. Да, чтоб разумели, что это и как это. Что такое павук? Да. Вот такая заряд. Да я думаю, тут метра, наверное, три, блин, ширина. Два на два. Два метра. А вы знаете, что уже комендантская година? Ну, смотри. Это 2,20, да. Подержи, пожалуйста. Зачем же веревку, ты думаешь, мы это делаем? Да. Раз, два, три, четыре. Паш, не сбивай. Пять, шесть, семь. 8, 9, 10, 58, 59, 61, 61 карась. Давай. Да, полиция сейчас тут, но вот. Як завжди, зараз йде операція «Нерест», нерестовий період, тому сьогодні був рейд совмісно з поліцією, він ще далі, ще йде рейд і буде далі. Тому з поліцією сьогодні затримали браконьєра, людину, який займався незаконним виловом риби, забороненим знаряддям лову. Тому буде составлено на нього протокол і передано в суд.